Микола Лихолобов, президент і гравець Фламандського футбольного клубу «Октава». Команді нещодавно, 12 серпня, виповнилося рівно рік з моменту заснування. Особливих то таких досягнень команда не отримала, був вихід в фінал одного тамарського турніру, але приємно те, що створено такий турнір, на якому всі бажаючі команди мають змогу брати участь і реально грати, отримувати кайф і задоволення від футболу. Тому наша команда саме з таких, які почали грати в цьому турнірі, аби отримувати кайф і насолоду від футболу. І я можу сказати спокійно, що наша команда кайфує. Так, не завжди приходять перемоги, але поразки – це теж елемент спортивної гри. І дуже круто, що насправді, що особисто я і моя команда кайфує і отримує задоволення від улюбленої справи.